Ця дерев'яна скульптура була зроблена з вікового дубу, який зрізали понад 10 років тому. А ось цей триголовий змій з червоного буку, розповідає заступник керівника комунального підприємства парк міської ради Юрій Рогозинський. Вікові дерева, які тут на цьому місці росли, от, і після того, як їх признали актами, що вони фаутні, вже непригодні, на цьому місці їх і вирізали. Мені відомо, що це робив майстер з міста Бердичів. З 2010 року скульптури були під відкритим небом. 4 роки тому, коли фігури потемніли, їх пофарбували. Згодом ці казкові персонажі прогнили і втратили свій гарний зовнішній вигляд, каже Юрій Рогозинський. Бачите, в якому вони зараз стані. Воно все трухляве, воно все розсипається і нічого гарного вже нема. Навіть естетичний вид воно немає. То ми розуміємо, що йому не місце в парку. Дві скульптури вже знесли, вони знаходяться на господарчому дворі, показує Юрій Рогозинський. Ось частина статуї Альоши Поповича, от булава його, і от інше, воно все готове для утилізації. Загалом на території парку 10 дерев'яних скульптур, 7 з них знесуть, а 3 фігури вирішили залишити. Залишаються на території парку ще гноми, півень і русалка, бо вони в більш належному стані, більш нормальні, на них ще можна любуватися, дивитися на них. Дітям цікаво біля атракціонів. Раніше ці дерев'яні казкові персонажі користувалися популярністю серед відвідувачів парку, говорить керівниця благоустрою комунального підприємства Катерина Рибак. Ну, дуже фотографували діток, і самі фотографувалися, і весілля фотографували. Ну, воно було гарно, ну, було дуже гарно. Але вже зараз вже термін вийшов, їх треба прибрати, тому що це діти лізуть, не дай Бог, ще щось трапиться. Падають, обдираються, за нози діти заганяють. Ну, хай би зносили, може, щось гарне зроблять. Ну, якщо нове встановлять, то залюбки добре буде. На місцях скульптур, які знесуть, планують висадити дерева. Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.